Всім привіт! Поки наші равлики гуляють, я розкажу вам, чим їх годувати. Ахатини їдять переважно овочі, рослини, ягоди та фрукти. Можна і потрібно давати огірок, помідор, солодкий перець, кабачок, гарбуз, моркву, буряк, капусту, салат, кріп та петрушку, шпинат та іншу зелень. А також яблука, авокадо, банан. Але не для маленьких, тому що можуть залізти всередину і задихнутися. Персик, кавун, виноград, полуницю та інші ягоди. Їжу попередньо треба вимити і порізати на шматочки. Можна давати і білковмісні продукти, такі як гриби, насіння і крупи, щоб вони більше і швидше зростали. Не можна давати цитрусові, овочі та фрукти, що містять пестициди, цибулю, часник, хліб та інші борошняні вироби, сіль, цукор, спеції, картоплю і м'ясо. Звісно ж, копчену, смажену та навіть варену їжу. Маленьких потрібно годувати один раз на день, а дорослих можна вже один раз на 2 дні. До основного раціону слід додавати кальцій, з якого складається мушля равлика. Від неї залежить його життя. Можна купувати готові кальцієві суміші у вигляді порошку, які потрібно насипати в ємність з їжею. Крім того, джерелом кальцію може бути крейда, можна подрібнити в порошок або покласти цілий шматок, який вони будуть шкребти за потреби. Сепія, що також містить і білок. Важливо відзначити, що вона може пліснявіти. Варто за цим слідкувати і в такому випадку замінити. Тільки послухайте, як він її гризе. Та яєчна шкарлупа, яку необхідно помити, проварити 5 хвилин, висушити і подрібнити в порошок. Однак перебільшувати з кальцієм теж не варто. Надлишок кальцію може призвести до отруєння. Крім їжі, равликам потрібно давати воду – чисту, питну або кип'ячену, але ні в якому разі не хлоровану. Ємність має бути неглибока, щоб вони не втопились. Маленьким краще бризкати воду на стінки тераріуму 2-3 рази на день, поки що цього їм буде достатньо. Вода необхідна равликам для виділення слизу, що впливає на їх рухливість. Тому вони не тільки п'ють її, а й залазять у ванночку, щоб насичити своє тіло. Дорослі равлики можуть перевертати ємність, тому краще її закріпити, щоб в тераріумі не утворювалось болото.